Хай вас Бог благословить. Читайте. Ну, аж три бідні. Підходьте, безкоштовна духовна література. Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, слово Боже. Слово Боже. Воно дорогоцінне, тому що воно наповнює наші душі радістю, любов'ю, Божою любов'ю. Слово Боже каже, пізнайте істину, і істина вчинить вас вільними. По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той є раб гріха. Це каже Господь Ісус Христос. Його ціль приход на цю землю до нас, щоб звільнити від цього рабства гріха. Кожна людина не може сама звільнитися від нього. Нам потрібен Господь. Христос сказав, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. А слухати не хочуть. Приходить час, і людина залишає землю. Підходьте, безкоштовно. І після того, як вона залишить землю, її душа вознесеться до Господа. І кожна людина буде давати відповідь за те, як вона прожила у тілі, вона на цій землі, що вона робила. Чи шукала вона Бога, тому що Господь каже, що Він створив цей всесвіт і нас людей для того, щоб кожна людина знайшла з ним спілкування. І Він створив людину для себе, для того, щоб людина його прославляла. Щоб людина йшла за ним, щоб мала з ним спілкування, відносини, і щоб через самого Творця вона пізнала цей світ, яким він є. Не так, як людина хоче, а так, як Господь хоче її відкрити. Тому що, по правді, тільки Господь знає, як створений цей світ, і може донести людині. Він дає мудрість людям, щоб вони потрохи вивчали цей світ, але цю премудрість велику. І багато чого сховано ще, тому що Господь не відкриває. Але Він хоче відкрити кожній людині, яка приходить до Нього. Написано, що той, хто любить Господа, тому даровані знання від Нього. Я, між прочим, її прилінила, дала. І коли людина звертається, навертається до Господа Ісуса Христа, йде за ним і живе тим життям, якому навчає сам Господь, вона перетинає кордон до Царства Божого, де починається нове життя. Ісус Христос є двері цього Божого Царства. Якщо ми всі бажаємо Царства Небесного і бажаємо тим, хто залишає цей світ, то потрібно задатись питання, хто ж там царює? Ісус Христос є Цар Небес, і Він зійшов зі святих небес і жив серед нас. Його розіп'яли 2000 років тому на хресті, але це був Божий задум, тому що Він став цією жертвою за гріх усього людства. І Він пролив свою святу і невинну кров, безгрішну і святу кров. Він прожив праведником, не зробив жодного гріха і задовольнив цим гнів Божий, який очікує кожну людину. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало нове. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Господом, з Богом, Отцем Небесним, Творцем нашим всемогутнім. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Батько Небесний хоче кожну людину освятити, очистити, очистити від гріхів наших і поставити перед собою святою праведною. І це Він робить через свого Сина Ісуса Христа. Немає іншого шляху, тільки Господь. Тільки Він має владу звільнити нас від цього гріха, тому що Він сам так казав. Він казав, що той, хто вчиняє гріх, той є раб цього гріха. І звільнення тільки у ньому. А на того, хто не хоче звільнятися від гріху... Написано,
Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Багато людей на чорне кажуть біле. Вони бачать, що воно біле, але кажуть, та ні, це чорне, тому що я так хочу. Але Господь по правді воздасть кожній людині, коли вона буде стояти перед ним. І ніяка людина не зможе вже там називати своїм іменем те, що їй захотілося. Тому що правда Божа, вона восторжествує. І Господь не хоче, щоб людина загинула. Господь не хоче смерті грішника. Він хоче, щоб кожен встигнув пізнати його істину, встигнув попросити пробачення, розкаятися в гріху, залишити його і піти шляхом Ісуса Христа, Сина Божого. Тому що Він єдиний шлях для нашого спасіння. Немає іншого імені під небом, тільки ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Тому що ніхто з нас не прожив праведно, свято і безгрішно. Тому що тільки Він прожив свято і безгрішно. І тільки Він зміг звершити цей великий подвиг. Наша жертва ніяка не догоджає Господу. Все, щоб ми не приносили Йому. Ми не можемо змити з себе цей гріх ніяким миючим засобом. Не існує у цьому світі таких миючих засобів, які можуть змити наш гріх. Тому що це духовна болячка. І її змити може тільки творець наших душ. Це Господь. І Він дав нам це звільнення, дав нам це очищення через свого Сина Ісуса Христа. І Він чекає, Він стучить у серця сьогодні і хоче, дуже хоче звільнити кожну людину від цього гріха. Але для цього потрібно людині впустити у своє серце Господа Ісуса Христа. Його розіп'яли на хресті, погрібли, але на третій день Бог воскресив його. І сьогодні Він є живий. Ісус Христос помер, але Він і воскрес. І ми святкуємо це свято. І кажемо, воістину воскрес, але не віримо у це. Він є живий. Він своїм Божим Духом сьогодні присутній у людях, які прийняли Його, які впустили Його у своє життя, які пішли Його шляхом, вірують у Нього, живуть так, як Він жив. Тому що Слово Боже каже, той, хто вірує в Нього, повинен вчиняти так, як Він вчиняв, повинен іти Його шляхом. Він збирав собі учнів і казав, ідіть за мною. Людина, яка вірує в Христа, вона повинна йти за ним. А якщо не йде, то вона не вірує, вона не слухається Його, вона не хоче змінювати своє життя. Їй подобається гріх, вона не хоче очищатися від нього. Так каже Слово Боже. Той, хто любить темряву, той не йде до світла. Але той, хто любить світло, хто зрозумів, хто такий Господь і що його очікує, яка його велика любов, тому що він заплатив велику ціну за нас. Він віддав свого Божого Сина, єдине, найулюбленіше, віддав для того, щоб ми могли жити, ми могли мати спілкування з ним. Аудієнцію цю дає тільки Господь Ісус Христос. Кожен, хто вірує в нього, має його у собі, той має і життя вічне, і може спілкуватися з Батьком Творцем на усякому місці. Не потрібні ніякі храми, нічого, тому що Слово Боже каже, що сьогодні храм Духа Святого, храм Божий – це людина, у якій він хоче оселитися, у цьому серці, змінити людину із середини, із у серці самому, тому що звідти наші джерела життя, і вони повинні змінитися, очиститися. То якщо людина із своїх вуст випускає гниві слова, то наповнене серце ще гнилью і гріхом. Але Господь, коли Він очищає нас, то з нас же виходять слова любові Божої. І Він хоче наповнити кожну людину Божою, своєю любов'ю, своїм світлом, очистити, освятити і повести за собою у царство Його блаженного Сина, єдиного, який існує і живе у неприступному світі, якого ніхто із людей не може побачити, нашого Батька Небесного. Але Він хоче, щоб кожна людина потрапила у це царство. Святі небеса, вони відкриті сьогодні. Сьогодні Церква Божа, вона на землі. І сьогодні проголошується, це Євангеліє, радісна звістка у тому, що Бог прощає гріхи. Він очищає сьогодні людину. Сьогодні Він має виправдання, милість свою Божу для кожного. Для кожного, хто сьогодні покличе Його на допомогу. Для кожного, хто захоче очиститись від гріха. Хто сьогодні відчуває цю вину і не знає, як від неї позбутися, то Господь Ісус Христос, Він кличе. Він каже, я звільню тебе від цієї вини.
очищу тебе, освячу, дам тобі нове життя, дам тобі спокій усередині. Це каже Господь. Він єдиний, хто може це зробити. Ісус Христос – це єдине ім'я, яке має владу на все це. Тому не залишайте, якщо ви чуєте цей поклик, якщо ви розумієте, що Господь вас кличе, підходьте, ми будемо молитися. Тому що Він каже, і пізнаєте істину, якщо тільки пізнаєте істину, тільки тоді звільниться людина від гріха. А якщо вона не пізнала істину, вона не може звільнитися. Істина – це є Ісус Христос, це є особистість, це не просто слово, це особистість. Він казав, я є істина, і життя, і шлях, і той, хто піде за Ісусом Христом і буде жити у цій істині, той матиме вічне життя. Вже тут, на землі, не там десь, коли ми залишимо це земне життя. Вічне життя, воно у Господі, в Ісусі Христі. І людина, коли покаялась, вона отримує Божого Духа. Вона народжується згори. У неї починається нове життя, наповнене Господом. Він її шляхи направляє її шляхи і вказує цей шлях на небеса. Без Ісуса Христа ніхто на небо не війде. Він каже, я є двері. Я є двері у ці небеса. Ми не знаємо, чи будемо ми жити завтра, а сьогодні ми чуємо цей поклик від Ісуса Христа. І ми завтра можемо вже стояти перед Ним. І що ми Йому скажемо? Я думав потім, десь у 90 років, тебе покликати. Але ми не вирішуємо, скільки нам жити. Це вирішує Господь. Ісус Христос сказав, бійтеся не диявола, а Бога бійтеся. Тому що наша душа у Його руці, і Він вирішує, куди вона піде. Сьогодні Він дав час, коли людина має покаятись, залишити гріх і виправити своє життя за допомогою Господа, тому що сама вона з гріхом не може справитись. Ну я не пробувала, візьми он один. По правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує, хто послав мене, життя вічне той має. Вірує у того, хто послав Ісуса Христа. Є Господь над нами всіми. І Він пронизує усі небеса, усі висоти, усю землю, усі глибини. Він все бачить. Кожну людину, всі наші думки, всі наші вчинки, все, що ми думаємо, що воно є таємним, воно насправді не таємне. Господь, Він бачить усе. Він серце... Серцезнавець. Він серцезнавець. Від нього не може нічого приховатися, тому що йому належить усе. Немає жодної точки у Всесвіті, де не було Господа Бога нашого. Він є святий і праведний. І якщо людина каже, що вона вірує в нього, але не освячується, вона обманює і немає істини у ній. Людина може освятитися, тільки прийнявши цю істину, тому що звільняє тільки вона, так каже Господь Ісус Христос. Отже, той, хто у Христі, повинен бути новим творінням. Давне минуло, ось постало все нове. Якщо людина увірувала і пішла за Господом, вона буде змінюватись, вона буде новою, у неї буде змінюватись мова, вона перестане висловлювати гнилі слова, які образливі для інших людей. Вона буде викидувати зі своїх рук гріх, і вона не буде обманювати. Вона буде змінюватись. Це людина, яка йде за Ісусом Христом. У неї буде нове життя. Тому що все нове отримує вона від Господа. Якщо вона впускає його у своє серце. Тільки зсередини можна змінити людину. Зовні людину не зміниш, чим ти б її не обдарував. Тільки зсередини, тому що всі джерела нашого життя, вони знаходяться у нашому серці. Все, про що людина думає, оце вона тим і є. Так каже Слово Боже. І Господь, Він цілить саме у серце. Він каже, впусти мене туди. Я є дух, я невидимий, нетлінний, я усюди. І якщо ти мене впустиш, якщо даш дозвіл, то я проведу тебе по цьому житті так, що ти дістанешся небес. Не може людина подолати цю прірву без Господа. Адже Бог у Христі примирив світ із собою. Сьогодні люди із-за цього гріха, вони не упримирені з Богом. Вони вороги Богу. Якщо людина грішить, вона ворог Бога. Тому що гріх – це беззаконня. Беззаконня проти Бога.
І якщо людина грішить, то вона ворог Богу. І Бог буде ворогом її. І він каже, я чекаю на примирення. Я даю примирення. Я даю свою руку, щоб ти ухватився за неї і залишив це беззаконня, щоб очиститись і освятитись. Він є той камінь, на якому можна міцно стати і йти по цьому життю. І написано, адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Це слово примирення. Христос приніс слово примирення. Він хоче, щоб кожна людина примирилась з Господом. І якщо вона примирилась, вона залишить гріх. Вона має його залишити. А якщо вона каже, що примирилась і не залишила, то вона не примирилась з Господом. Тільки той, хто залишає, це є ознака того, що Господь живе усередині неї. Підходьте, мужчина, підходьте. Безкоштовна література духовна. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Господом, з Богом. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом. Весь цей гріх, що є в нас, він лягає на нашого Господа, якщо ми просимо в нього пробачення. Ми йому віддати повинні цей гріх, положити біля його ніг, тому що він своїм тілом возніс його на хрест і зруйнував він цю смерть, прокляття гріха і смерті. Він давав нам життя. Життя є у цьому світі. Кожен, хто хоче жити, жити по-справжньому. Наповнений повним духовним смислом життям. Той має прийти до Христа, попросити пробачення і не робити більше гріх. Іти його шляхом, читати Слово Боже, ходити до церкви. Навчитися цим шляхам Ісуса Христа. Церква – це є сім'я Божа. Це Божа сім'я. Це є клас Ісуса Христа, у якому навчаються новому життю. Навчаються любити по-справжньому, так як Господь любить, не так як людина любить. Тому що наша любов, вона егоїстична. Вона жадає, щоб давали їй взамін. Але Божа любов, вона інша, вона не така. Божа любов, вона не просить щось взамін. Він дає її просто так. Просто так. Але її потрібно прийняти, є умова, потрібно прийняти цю Божу любов. Той, хто відчув Божу любов на собі, той не може відмовитись від неї, тому що вона наповнює настільки, що людині хочеться жити, любити, радіти. Тоді, коли Господь заходить у серце. Привіт! Аллилуйя, Господь! Отлично. Васюшка, я багато нафотографувала і тобі пересилаю. Ну як, 5 уже. І як ти? Це не як. Не як. Не, рука все равно болить. Мощно я не прекращаю. Не як. Да, дякую. Папі, я не встаю. Слово Боже, новий закон. У мене є. Хай Господь нас зберігає. А це ось тут не я туди. А там сонце. Там жар. Ви звикли, що ми там. Да? Та, молитесь мою руку. Руку молитесь. Давайте молитесь. Отче наш, хлеб наш, отче наш є. Великий всемогущий Господь и Бог мой, прошу Тебя, коснись сердце этого человека, войди туда, сделай его плодовитым, Господи, чтобы и тело, и душа, все у него было исцелено и принадлежало Тебе, чтобы Ты господствовал над ним, и чтобы он был Твоим ярким свидетельством здесь, на земле и вечности. Во имя Иисуса Христа, даруй ему обращение. Аминь. Аминь. Держище. Пища, давай, ты подержишься. Как вас звать? Витя. Витя, Витя его звать. Витя. Когда будет у дома, Василина, я не хочу читать. 22-го у меня день рождения. 22-го? Июля.
Хай Господь благословляє. Це вже було, так. Алілуя, Господь. Алілуя. Слава, як не скажеш, не спасенна. Ви будете десь, тому все рахомаю. І діло в тому, що не з пивом, понімаєш, з бутилкою, не з сигаретою, а з радістю йде до нас. Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література Слова Божа. Біблія – це книга для кожного. Вона сповнена дорогоцінних порад і настанов Божих людям. Та оповідає про Спасителя світу Ісуса Христа, Бога, що з'явився у плоті. Ісус Христос – це Бог, який зійшов зі святих небес і поселився у плоті, і ходив серед нас, став такою людиною, як ми. Теж таким невічним створінням, яке потребує спасіння. Тому що нас можна образити простим словом. Ми дуже слабкі. І Господь, Він став таким створінням, рабом, і жив серед нас, і вказував нам шляхи. В Євангелії від Івана 5:39 сказано, Ісус закликає досліджувати Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Людина, яка вірує в Христа, вона має досліджувати Слово Боже, дізнаватись про свого Творця, який Він є. Тому що єдиний спосіб, як дізнатись про нашого Господа, це наповнюватись тим Словом, яке Він дав. Дивитись у те Слово, у якому Він сам себе відкрив. Іншими шляхами ми Його не пізнаємо. І Він сам про себе каже, що Він є Дух, що він нетлінний, що Він невидимий для наших очей, що Він всемогутній. Везде усюди сутній, і Він має владу над усім Всесвітом. Ісус Христос сказав, я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме. Він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, той, але матиме світло життя. Кожна людина, яка не ходить за Господом, вона ходить у темряві і не знає, куди йде. І завжди людина задається цим питанням. Нормально. Для чого я живу? Але щоб дізнатися всі ці відповіді, потрібно прийти до Ісуса Христа, до Сина Божого. Він каже, я є світло. Хто йде в світ за мною, не буде ходити у темряві. Той, але матиме світло життя. Дякую. Вас теж. Також Ісус Христос каже, я є двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде, то вийде, і пасовисько знайде. Я пастир добрий кладе життя власне за вівці. Я воскресіння життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Це слова Ісуса Христа. Він каже, що я воскресіння життя. Він помер на хресті саме для того, щоб показати це воскресіння. Він помер, але на третій день Господь воскресив Ісуса Христа із мертвих. І Він каже, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе, та хто вірує в мене, повіки не вмре. Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми можемо різними шляхами намагатися прийти до Бога. Але якщо цей шлях не називається Ісус Христос, то це неправильний, це хибний шлях. Тому що Христос каже, я є дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Боже Слово наголошує, порятунок від гріхів і пекла лише в Ісусі Христі. Тільки у Писанні ми знайдемо духовні скарби, які насправді здатні збагатити наше коротке земне життя. Читайте Біблію сьогодні. Виконуйте Божі настанови та насолоджуйтесь її щедротами у вашому житті. Біблія збагачує нашу душу. Біблія насолоджує її. Біблія навчає нас любові справжньої Божої і наповнює нею. Слово Боже, ми роздаємо безкоштовно духовну літературу, у якій розповідається про Сина Божого, про Ісуса Христа, який зійшов зі святих небес і з'явився серед нас у плоті людській. Він став Боголюдиною для того, щоб звершити жертву за наш гріх. Божий гнів, Він умилостивився тільки в Ісусі Христі, тільки в Його жертві, тому що вона була святою. Наша жертва людська, вона не підходить до Господа, щоб ми йому не принесли.
це не задовольняє нашого Творця. Тому що все належить йому. Усяке золото, усяке срібло, усі речі, все, що створене тут на землі і у Всесвіті, воно належить Богу Творцю. І ми не можемо принести те, що належить йому, і думати, що це задовольняє його. Потрібно вчиняти так, як він каже, іти за його сином, і тоді він матиме задоволення, тому що він хоче бачити в нас нове життя. Він хоче бачити нову людину. Не по подобі грішній, а по подобі його сина Ісуса Христа. Що і коливається, я така рада, так молюся. Ще 15 хвилин. Ну ти не все время можеш, що це, можна і віддихати, я думаю, чи тобі треба все время. Слышиш, оце починає останавливати. От бідра і до коліна, оце боль страшна. От скільки неділю не боліло, Люба? Ребята, слово Божье есть у вас? Да, да, ой, да, да. Оно там очень классно. Они вводят очень хорошо в контекст. Вася, я наскільки у мене такий бідний лексикон і словарний запас, що я не можу об'яснити словами, як він оце любить ізучати Біблію, як Вася, ізучати качества Бога, Христа. Це тут, я не можу передати. Вася, я просто... Це дуже цікаво. Так, так. Це перше ну, це вчора, що ти мені читає, думаю, Вася, що вообще уже? Ти ще так не швидко не балакав. Я тут тобі написала. Вася. Та ні, я питався 30 хвилин. Слышиш, присилай мені, тобі присилай. Ну ти ж не відкриваєш Вася. Присилає мені, второе Тимофія. Хто, Вася? На пам'ять. Я йому пишу, Вася, я тобі пишаюся.